150 м'ячів вручили юним спортсменам від міської влади, управління з питань молоді та спорту та Федерації футболу міста до Дня молоді і Дня Конституції. Третину цих м'ячів та маніжки було вручено від обласної федерації футболу. Серед дітей, які отримали ці подарунки, були 6 груп ДЮСШ «Зміна», 4 групи футбольного клубу «Арсенал», 2 команди ФК «Арсік», команди ФК «Рось» та «Каменяр». Саме для вас, для того, щоб ви навіть в умовах карантину, навіть дехто займається і онлайн, але мали можливість, мали такий арсенал, запас, за допомогою якого ви могли перемагати все на нових і нових змаганнях. Ми сподіваємося, що дуже скоро дійсно всі карантинні обмеження будуть зняті і ми зможемо з вами продовжити боротись та виборювати все нові та нові місця. Ці м'ячі напряму йдуть до дітей, до всіх дітей нашого міста, 5 клубів. І ці діти будуть займатися на наших полях. Велика заслуга тут федерації, міської ради. Всім дякую за підтримку розвитку футболу Білої Церкви. Управління з питань молоді і спорту приєднується до привітань молоді міста. І хочу подякувати просто Федерації футболу міста, депутатському корпусу за увагу до наших дітей, за підтримку і за просто за небайдужість. Тому що вони дуже активну участь і фінансову, і матеріальну, і моральну приймають у встановлені нашої молоді. Привіт, мене звати Рома. Я займаюся футболом вже рік. За день молодості нам подарували такі чудові м'ячі. Всім привіт, я Владик. Я займаюся футболом вже рік. Я хочу сказати спасибо, що нам Федерація футболу подарувала м'ячі.